Загадка 13. Або хто зіпсував повітряного змія? Гжегош Каздепке. Це тільки на перший погляд здається, що канікули для детектива Ниточки – час відпочинку. Насправді, де б він тільки не був, повсюди відчуває себе, як на роботі. Адже скрізь ховаються таємниці й загадки. Саме з цієї причини, коли детектив Ниточка вирушає відпочивати в наметі, він завжди прихоплює табличку з написом «Детективне агентство. Рожеві окуляри». Цього разу детектива Ниточку занесло аж на озеро, розклав свій мікроскопічний намет і вже практично був готовий, щоб провести тут канікули, адже все, що залишилося, це чекати розвитку подій. І справді, довго чекати детективу Ниточці не довелося. «Хто це зробив?» – розбудило його вранці верещання якогось хлопця. Детектив Ниточка тихенько виглянув із намету. За кілька метрів, зовсім поруч, з одноповерховим будинком, у якому спали діти з табору, стояв навколішки хлопець. Навіть із такої відстані було видно сльози на його очах. Перед хлопцем у траві лежало щось, що нагадувало повітряного змія. «Що трапилося?» – запитав детектив Ниточка, вибираючись із намету. «Мій повітряний змій!» – зойкнув хлопець. «Я робив його весь вечір, з дощечок і паперу. Сьогодні конкурс. І ось хтось його полив водою, навмисне, щоб папір промок і розірвався, адже дощу вночі не було, я знаю. А ось дірка. І тут, і біля мотузки». Хлопець був дуже пригнічений. Детектив Ниточка насупив брови. «Цікаво. Якби я тільки дізнався, хто це зробив, – вигукнув хлопець. Я б...» «Тсс!» – детектив Ниточка приклав палець до губ. «Знаю, хто тут провинився. Ти!» – детектив Ниточка посміхнувся. Хлопець аж завмер. «Невже ви гадаєте, що я б навмисне намочив свого повітряного змія?» «Ніхто його не намочив». Детектив Ниточка тільки знизав плечима. Але хтось забув його сховати на ніч до будинку. Цього виявилося достатньо. «Як ти гадаєш, через що повітряний змій виявився вранці мокрим?» Переклад із польської Олександри Озембловської.